урожаю бути чи не бути? Підрив росіянами греблі Каховської ГЕС може завдати значущої шкоди овочівництву, вважають експерти. На частині українських територій вода затопила городину та поля. Деякі ж території, навпаки, залишилися без води. Постраждала й частина Дніпропетровщини. Волонтери, влада та донори роблять все, аби забезпечити людей водою. Ті ж, в свою чергу, рятують і свій врожай. Як на думку дніпрян, чи вдасться фермерам пережити сезон та залишитися з врожаєм? Ходімо, дізнаємось. Військові адміністрації повинні, мабуть, допомагати, місцеві органи самоврядування. Огородники, вони виживуть. Я впевнений, що ті культури, які можуть продовжувати ріст, то вони будуть. Гадаю, що є шанс. Я бачила якось в новинах, що фермери рятували свої городи. Думаю, є шанс. Ну, звичайно, вдасться. І не тільки Дніпропетровщині, всій Україні вдасться. У нас такі люди працьовиті, трудолюбиві, ну і взагалі розумні, я вважаю. Так що все нам вдасться. Тобто врожай буде? Буде врожай, буде мир і буде все добре. Та треба вірити, що все буде добре і вдасться, тому бачу, що волонтерів багато працює в цьому напрямку, люди небайдужі дійсно. І там я читаю там різні телеграм-канали. Ну і бачу, що дійсно виділяються кошти на це. Тобто праця йде. Тобто, якщо ми будемо всі разом діяти, щось для цього робити, то я думаю, що все буде добре. Я не знаю, як виходити, а я вважаю, що проблеми будуть великі. З екологією в тому числі. Наприклад, як ви вважаєте, що буде наслідком? Ну, не буде води, засуха буде, не буде врожаю. Ну, я думаю, що в цьому році, мабуть, не буде. А там я не знаю. А які наслідки, ось ви бачите, немає врожаю цьогоріч? Які будуть наслідки для нашої області, взагалі для інших? Я думаю, що будуть привозити все імпортне та будуть завищені ціни на всі товари. Так, вже ж буде. Я бачила багато роликів, коли фермери перекопують рви, спеціально рятуючи свої поля, вони роблять все можливе. Буде, можливо, менше, але все буде. Я думаю, все одно буде урожай, все одно люди викрутяться. Наша Україна, вона така. Что-то придумают, что-то, в общем, сделают что-то. Все равно будет урожай. Пусть не везде, не везде одинаковые, но все равно будет урожай. Наши фермеры – это, звісно, чудові хлопці. Я, мабуть, вважаю, що вдасться якось врятувати. Це буде непросто, непросто буде. Але вважаю, шанс є. І я думаю, справиться, звісно. Ми справлялись з многим, і з цим теж справимося.